Вітаю на годиннику 19:00, а це означає, що час дивитися новини на телеканалі Віта. Сьогодні про таке. Не тілами та кров'ю допомагають бійцям АТО вінничани. Вінницький студент знає, як вберегти військових на Сході. Чому ветеранам Великої Вітчизняної оздоровитись нереально? Майже 30 літрів крові здали працівники пенітенціарної служби для поранених учасників АТО. Добровільно стати донорами вирішили 65 службовців. Чоловіки говорять, якщо не своєю присутністю, то хоча б так допоможуть тим, хто боронить незалежність та цілісність країни. Капітан Ігор Коцяк одним з перших зголосився стати донором. Процедура для нього не нова, та й стан здоров'я дозволяє. Перед забором крові п'є гарячий чай, щоб підвищити тиск і посилити кровоток. І в будь-якому випадку хочеться підтримати своїх колег, які там на Востокі. Ну, якщо не своїм присутствием і допомогою, то хоча б тим, що здам кров для тих, хто ранений. Огляд донора терапевтом – обов'язкова процедура на станції переливання крові. Лікар дізнається про хвороби, актуальні і давно перенесені. При виявленні деяких протипоказів ми не допускаємо тимчасово або назавжди проводимо співпрацю. Примушувати чи вмовляти здавати кров для військових АТО не довелось нікого, кажуть в пенітенціарній службі. Кілька десятків чоловік на процедуру зголосилися добровільно. Кожен поповнив банк крові майже на 450 мл. Добровільні донорами вирішили стати близько 65 співробітників пенітенціарної служби Вінниччини області. Це працівники Вінницької установи покарання номер 1, працівники Вінницької виправної колонії номер 86 та працівники Стрижівської виправної колонії номер 81. Медики говорять, таких добровольців за останній час побільшало. Якщо раніше люди приходили здавати кров для конкретної особи, то сьогодні просто, щоб врятувати чиєсь життя. Ми розраховані, ми фінансуємося з обласного бюджету, і ми розраховані ісключно на обеспечення тільки жителів Вінницької області. Будет команда из Бездрава, мы будем обеспечивать и всех участников антитеррористической операции, которые ранены и нуждаются в нашей допомоге, пожалуйста. Ми можемо працювати в дві зміни, і все, люди готові. Для вояків на Сході працівники пенітенціарної служби здали майже 30 літрів крові. Чоловіки запевнили, за потреби прийдуть ще не один раз. Ірина Дідух, Олег Літвінцев, телеканал «Віта». Як на війні зберегти життя військовим, ламають голови студенти Вінницького технічного університету. Замінити вояків роботами не вдасться, але полегшити їм роботу в небезпечних точках – можливо. Першокурсник Дмитро Кривий сконструював комплекс для проведення антитерористичних та пошуково-рятувальних робіт. Такий робот може зчитувати інформацію та передавати її. Також доправити вантаж і розмінувати вибухівку. Студентські винаходи бачила наша Ірина Дідух. Комплекс для антитерористичних та пошукових операцій Дмитро Кривий майстрував майже 3 місяці. Згодилось все – старі компакт-диски, запчастини від телефонів та побутової техніки. Прототип робота має камеру для стеження, змінну платформу, що сканує землю. Більше того, електронний сапер може знаходити і знешкоджувати вибухівку. Найбільше часу винахідник витратив на програмне забезпечення. Тепер робот виконує всі команди чітко. Тут досить багато відладжуючих пристроїв, наприклад, екрани багато, ну і так воно все зібрано. На самому ж ділі воно буде досить тоненька платформа, яка буде досить швидка і може не бути непомітна ворогом. Тобто, якщо замаскирувати так, як камінь, вона може, наприклад, стати собі тилу врага і передавати інформацію, яка що там відбувається, іде. Сьогодні модель пересувається на колесах, але за потреби може і на гусеницях. Якщо зацікавить військових, підрахував хлопець, обійдеться лише в 10 тисяч гривень. Платформа може працювати як автономно, так і використовуючи з'єднання Bluetooth з комп'ютером. Тобто для цього не потрібно використовувати з'єднання інтернету або інші якісь з'єднання. В мене в даному випадку використовується з'єднання Bluetooth, як більш дешевий і мені доступний. У армійських жителях буде використовуватися більш потужніші модулі передачі і зв'язку. Для того нам потрібно вимкнути робота. Далі нам потрібно виконати підключення до робота, виставити компорт, виставити швидкість обміту і підключитися. В антитерористичний комплект входить і обладнання для персоналу. Воно допоможе шукати поранених в задимлених приміщеннях чи в нічний час. Сенсори реагують на рухи, перешкоди та подають вібросигнал. Це пов'язка, що буде вдягатися на голову, вона вдягається на голову. І, наприклад, якщо загроза в мене, наприклад, з цієї сторони, то цей датчик, котрий звідси знаходиться, він мені покаже, що загроза іменно звідси. Тобто тут мені передасться, я відчую тактильно, що іменно з тої сторони мені потрібно звернути увагу на ту сторону. Пов'язка багатофункціональна, говорить Дмитро. Її можна використовувати і в мирних умовах. Людина, яка має
проблеми з зором, може вдягнути цей пристрій, і також і може користувати молодь. Ну, в більшості випадків зараз всі слухають музику в наушниках, і вони не чують, коли йдуть через дорогу, вони буває і подивилися, а може не подивилися, і просто йдуть собі через дорогу. Такий же пристрій може задетектувати машини приближення або ще що, і повідомити про це безпосередньо цим. Зі своєю роботою Дмитро вже здобув приз на науково-інженерному конкурсі в Санкт-Петербурзі. Феноменальний досяг результатів. Він покорив Москву, він покорив Санкт-Петербург, і це свій метод боротьби із Росією, перемогою на інтелектуальному рівні. Я думаю, що це варто буде і запатентувати, і це знайде своє відображення в майбутньому, і, можливо, навіть наші військові якось трошки звернуть увагу на нашого студента і на його новітні впровадження. На досягнутому Дмитро спинятись не збирається. В планах створити пристрій для сканування біопотенціалів людини. В першу чергу для виявлення хвороб у людей та їх лікування. Методом впливу на певні точки на тілі. Ірина Дідух, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта». Родини загиблих на Майдані отримають земельні ділянки за місцем проживання. Наділи сім'ям Героїв Небесної Сотні виділять із земель запасу сільськогосподарського призначення в межах норми безоплатної приватизації. Таке доручення територіальним органам земельних ресурсів дав голова Держземагентства Сергій Рудик. У відомстві повідомили, що вже формуються списки членів сімей, які втратили близьких на Майдані. Обов'язкова умова – вони не повинні були отримувати землю раніше. Чиновники обіцяють швидко оформити клопотання та підготувати необхідні документи для отримання землі. Раніше землю обіцяли виділити і військовослужбовцям, які беруть участь у АТО. Госпіталю ветеранів Великої вітчизняної війни не вистачає грошей на ліки. Після появи ПДВ на імпортні та вітчизняні медикаменти в лікарні підрахували, вже втратили до 400 тисяч гривень. Їх могли б направити на харчування чи медичне забезпечення, а змушені віддавати на сплату податку. До того ж, через здорожчання медикаментів закупили все необхідне на виділені з бюджету гроші тепер неможливо. Проблеми, які хвилюють ветеранів регіону, традиційно обговорили у ході оздоровчого семінару. Одні з найбільших – фінансування та неможливість пройти оздоровлення усім бажаючим. Минулоріч з понад 70 тисяч ветеранів області лише 1500 змогли потрапити до шпиталів та санаторіїв. Сьогодні харчування ми тримаємо при всіх, як кажуть, при всьому тому. Сьогодні продукт, це значить у нас 35 гривень на одного хворого. Ну, багато це чи мало? Це мало. Але ми сьогодні ще поки ми тримаємо, як кажуть, марку, є і м'ясо, є і молочна продукція. В принципі, все те, що треба для вас, є. По медикаментам нам, звісно, тяжко, тому що медикаменти практично на сьогоднішній день підвищилась вартість медикаментів на 60%. І із 40 гривень, які виділяються на один день, сьогодні, я вам хочу сказати, сьогодні дуже важко. Дякуємо, що з нами. Далі буде. Короб з Віагрою та портрет дніпропетровського колеги. Губернатор Олійник звітував про 100 днів своєї роботи. Благоустрій міста справа рук самих віничан. Дітей на відпочинку розважають даївці та байкери. Короб з народною Віагрою та портрет Коломойського. Такий сюрприз губернатору Анатолію Олійнику зробили місцеві громадські активісти. Вручили його на прес-конференції високопосадовця, коли той звітував про результати перших 100 днів роботи. В такий спосіб майданівці закликали можновладця бути активним щодо перетворень в кращий бік. Більше знає Слава Зурмінська. Підвищення обороноздатності Вінниччини, забезпечення житлом та соцгарантіями переселенців з Криму та Сходу України, більш-менш влучні кадрові районні призначення. Ці здобутки своєї команди губернатор Анатолій Олійник назвав найвагомішими. Каже, за 3 місяці на посаді побачив, хто як працює. Визнає, деякі призначення були помилковими. Час якби дає можливість поправити, да й вибори нового президента також дасть можливість в певній мірі окремі кадрові призначення, якщо потрібно, виправити найближчим часом. Саме кадровий склад облдержадміністрації викликає багато питань у громадськості. Як доказ, висловлюючи свої зауваження та побажання губернатору, вінницькі майданівці подарували йому короб з народною Віагрою. Реакція високопосадовця не забарилась. Я дуже дякую, що це саме від народу, і всі знають, наскільки
потужний цей медичний препарат, да, то я думаю, що якраз він послугує, щоб він нам дав можливість всі проблеми, які є, до кінця року повирішувати. Дякую. Втім, обмін люб'язностями не завершився. На додачу до Віагри громадські активісти вручили голові облдержадміністрації і портрет Ігоря Коломойського. Дякую. При цьому побажали в наступні 100 днів перевершити досягнення Дніпропетровського колеги. Я думаю, що роль Коломойського досить потужна на Сході, ніхто не спорить. І дай Бог, щоб у нас побільше було Коломойських. Не претендую бути Коломойським, я олійник. Скористатися публічністю заходу вирішив іще один вінницький активіст Віктор Маліновський. З трибуни він оголосив про збір коштів на спорудження пам'ятника Тарасу Шевченку на Театральній площі. Збирати гроші до скриньки волонтери почали безпосередньо на прес-конференції. Ростислава Зубінська, телеканал «Віта». З 1 липня ТОВЖЕО перекладатиме договори з обслуговування будинків. Про це йшлося на виконкомі міської ради. З наступного місяця департамент житлового господарства має розірвати договір з ЖЕО про передачу будинків та прибудинкової території в господарське віддання. Натомість планує укласти договір в новій редакції, де за ЖЕО буде закріплено лише утримання будинків та території. Окрім цього, мають бути оформлені відповідні акти прийому передачі. Перш за все, є наказ 60-й. В нас було застосовано термін «господарське віддання». Я сказав, що існують різні тлумачення цього, я кажу, терміну і підходу. Ми просто пішли на зустріч прокуратурі і ми скасували договір, де було записано передача «господарське віддання», записували передача в управління, а облік майна буде вести департамент житлового господарства. Благоустрій міста – справа рук самих віничан. Тож, доки погода гарна, робота кипить. Одні косять траву, інші кладуть плитку. Якість робіт перевіряє муніципальна поліція. Долучилась до них і Тетяна Орлова. Цього літа трава виросла на славу, не без допомоги дощів. Приватні підприємці, навчальні заклади та ЖЕКи, аби облагородити прилеглі території, взялись за електрокосарки. За день скошують близько 1,5 гектара зеленої зони. Впоратись із усіма територіями мають за 2 тижні. Та згодом почнуть заново, бо із заростями доводиться боротися за 4 рази за літо. Трава на сьогоднішній день, відповідно правил благоустрою територіальної міста Вінниці, повинна скошуватися в разі її росту більше 10 сантиметрів. Трава і бур'яни повинні знищуватися. Робота кипить і в центрі міста. Біля аптеки перекладають плитку. Аби було економніше, використовують стару у задовільному стані разом із новою. Останню підбирали так, аби колір та якість співпадали. На цій території це був локальний кошторис, договірна ціна, що десь приблизно около 20 тисяч гривень. Можливо, менше, так як вони нам робітники порахували. Як повністю замінити плитку, а вже по факту тоді буду дивитися, яка тільки плитка була закуплена новою, поклалося, скільки стара була. На перехресті 50-річчя та Островського забудовники, крім плитки, облаштовують і зону для городян. Обіцяють лавочки, новий асфальт, зелені насадження та ліхтарі. Усі роботи планують завершити за 3 місяці. Кажуть, благоустрій обходиться дорого. Взагалі дуже накладно сьогодні, на сьогоднішній день, щось будувати просто, тому що з цим курсом долара і з цими сьогоднішніми цінами дуже важко щось будувати. На сьогодні муніципальна поліція перевірила вже більше 150 об'єктів. Серед добросовісних господарів зустрічаються і недбалі. Їм, а це майже 1/5 підприємців, наглядачі роблять приписи та слідкують за їх виконанням. На тих, хто виконувати зобов'язання відмовляється, чекають штрафи. За порушення правил благоустрою штраф на суб'єкти підприємницької діяльності від 250 до 1700 гривень. Серед прогалин приватників не встановлені велопарковки, дошки оголошень та пошкоджена тротуарна плитка. Муніципальні полісмени кажуть, якщо є бажання працювати, але коштів не вистачає, вони готові шукати з городянами компромісних рішень. Тетяна Орлова, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта». Не втомлюються проводити у літніх таборах профілактичні зустрічі і працівники Державтоінспекції області. Днями даївці завітали у дитячий оздоровчий табір імені Юлії Рябчинської, шество над яким взяло управління внутрішніх справ. Приїхали гості не самі, а із загоном юних інспекторів дорожнього руху з Гайсину. В ігровій формі вони вчили відпочивальників правилам дорожнього руху, розглядали різні ситуації, що можуть трапитися на дорозі, та шукали правильні виходи з них. У ДАІ області кажуть, нині статистика невтішна. Кількість дорожньо-транспортних пригод стрімко росте, як правило, причина – нехтування правилами дорожнього руху, особливо дітьми.
Запам'ятай, життя людини не займай. У ясну днину і негоду автомобіль завжди в нагоді. Та перш ніж рушити у путь, паси безпеки не забудь. Якщо везеш малечу ти, дитяче крісло прикріпи. Бо маленькі Юри і Іри – найдорожчі пасажири. Я думаю, ці діти, які дійсно це вже все вивчають, тут почули і наглядно їм показали, і дуже, так сказати, доступній формі, і супровід музичний, і пісенний, і все на одне направлено на те, щоб діти запам'ятали знаки, запам'ятали, як, що вони означають і як користуватися ними в житті. Хотілося б звернутися в першу чергу до водіїв. Пам'ятайте, що зараз літо, літні канікули, діти всі відпочивають. В будь-яку хвилину на дорозі може з'явитися дитина. Тому максимум уважності. Пам'ятайте, що від вас залежить життя не тільки ваше, а й інших. Тому тільки дотримання правил дорожнього руху, максимальне дотримання правил дорожнього руху призведе до того, що в нас ці цифри будуть поступово падати. Приклад аївців взяли на озброєння і вінницькі байкери. Вони зайнялися благодійністю. З подарунками та на залізних конях вони завітали до дитячого табору «Колос», що на Старому місті. Кажуть, їхня мета – зробити все, аби у малечі залишилися яскраві спогади від літнього відпочинку. Дивимось сюжет. Майже 40 вінницьких мотоциклістів заїхали на територію дитячого табору «Колос». З ними єдина представниця жіночої статі – 9-річна Яна Коритняк. Половину свого життя – дівчинка на байку. Один раз ми просто дивилися з папою і з мамою телевізор, і я побачила маленького Дані хлопчика, який виступав на телебаченні, це талант щось там України. Я теж захотіла, спочатку починала з маленького, потім я вже перейшла на такі. Гості розповідали дітям про життя байкерів та їхніх двоколісних товаришів, дозволяли посидіти на чудотехніці і навіть випробувати силу мотора та звучання музики. Самі різні, від ретро до самих сучасних, коштовних, які потужністю є набагато сильніші, потужніші, ніж автомобілі. І коштують вони так, що мама не горює, але ну, люди можуть собі дозволити, і це їхнє хобі, і вони отримують від того задоволення. Серед раритетів – бронерозвідувальна дозорна машина 62-го року випуску. На ній вже давно нікого не відстежують, сьогодні вона слугує музейним експонатом. Я зараз зірвуся від емоцій. Чого? Дуже класний. Я перший раз таке часто бачу. Якщо є отака техніка, все, ми спимо спокійно. Але найголовнішим сюрпризом для дітей стало катання по табору з вітерцем на справжніх байках. Можна старий пересекти? Я трешуся. Головна мета яскравого мотошоу – аби літній відпочинок залишив у малечі тільки приємні спогади. Таким чином байкери розважали дітей вперше, але пообіцяли, що не востаннє. На згадку про себе подарували табору фотоапарат та маракаси, аби ритмічніше вигукувати табірну речівку. Олена Гук, Роман Гах, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта». У мене все. Дивіться нас завтра, як завжди, рівно о 19:00. Наші репортери вже у пошуках цікавинок. Нагадаю, всі наші матеріали ми розміщуємо в інтернеті, адреса ресурсу видно на екрані. Я ж прощаюсь з вами. Не пропустіть прогноз погоди. До побачення. Бережіть себе та своїх рідних. 20 червня у Вінниці мінлива хмарна погода, вночі без опадів. Вдень місцями короткочасний дощ, місцями гроза. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура вночі плюс 9, плюс 14, вдень 21-26 градусів тепла.